До Мотижина окупанти вдерлися у перші дні широкомасштабної війни і були вибиті на початку квітня. За місяць окупації, розказують місцеві, росіяни поводилися як звірі. Все розбивали, всіх убивали, кого бачили. Розбивали, грабували, техніку забирали. Що ж вони? Нікого не жаліли, ні дітей, ні людей. Забирали людей. Старосту села забрали, чоловіка і її сина, і розстріляли. До будинку старости села Ольги Сухненко окупанти вдерлися 23 березня. Спочатку забрали машину, а потім повернулися і увезли Ольгу, її чоловіка та сина. Після того, як орків вибили з Мотижина, у лісі знайшли могилу, де окупанти сховали тіла цих людей. А це все викрали ескаватором. І цим ескаватором викопували братську могилу. Залишили в лісі. Знайшли? Да. Скільки Знайшли. там людей було? В могилі було 4 чоловіка. Що це за люди, знаєте? Да, це місцеві люди, староста, її чоловік і син. Сухенки прізвище. Тернопільська громада та десантно-козацький рій зібрали для селян та мешканців Київщини продукти, аби допомогти пережити важкі часи після окупації. У меджлісі кримсько-татарського народу привезли цю допомогу людям. Дякуємо, що ви нас не забуваєте, що ви піклуєтесь про нас. Наступний пункт призначення – Бородянка. Це дорога смерті через розбитий Макарів та інші зруйновані села. За вікном автівки знищена ворожа техніка, зруйновані будівлі та мости, розчавлені танками та розстріляні машини людей. Центральної вулиці у Андріївці майже не залишилося. Це дуже добре видно з ось цих кадрів, які зробили з повітря. Розтрощені вщент, спалені з вибитими вікнами будівлі, де нещодавно жили мирні люди. Ворог не щадив нікого, залишаючи за собою трупи та спустошення.